На Буковині запрацювала експертна рада Уповноваженого з прав людини. 13 представників спільно виявляють болючі точки щодо порушення прав людини та координують відповідальних осіб задля їх вирішення. Детальніше про це далі у сюжеті. У кожній області утворено експертну раду при Уповноваженому з прав людини. Нині представники з Буковини зібрались на перше засідання в цьому році, аби обговорити гострі проблеми області. Тут є фахівці у сфері права, правозахисних організацій, є представники громадських, а також міжнародних організацій, а також є колеги, які на сьогоднішній день є науковцями у сфері правозахисній. Тому ми обговорюємо механізми і шляхи подолання тих чи інших причин. Ми маємо на меті спільно розглядати, в тому числі, зміни до нормативно-правової бази. Попередньо представники провели чимало моніторингових візитів, зокрема, обстежили усі заклади інституційного типу. В минулому році ми провели 51 моніторинговий візит, надано велику кількість рекомендацій на сьогоднішній день, і ви, мабуть, чули, що частина тільки з них виконана, решта перебувають в стадії виконання. Тому, будучи сьогодні члени експертної ради, в тому числі ми маємо тут і представників Рокади, НІКи, Червоного Христа, ми маємо можливість звернутися до них також для того, щоб допомогти врегулювати ті чи інші питання. Основна мета Уповноваженого з прав людини – не стати каральним органом, а забезпечити дотримання прав людини. Наша мета на сьогоднішній день – це покласти в центр уваги людину, незважаючи, якого вона статусу, якої вона раси, де вона проживає, де вона здобуває освіту. Ми маємо сьогодні дбати про всі норми нашого найвищого законодавства, про Конституцію України, всі законодавчі бази, для того, щоб створення умов навчання чи виховання, чи проживання цих людей в місцях несвободи, тобто в закладах закритого типу, насправді були гідними, насправді були достойними. Ірина Юліанівна переконує, радіє, коли вдається у стислі терміни вирішити ту чи іншу проблему. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.